перед війною були великі плани. В дитини в травні день народження, зрозуміло, що це ще далеко, але ж планували. Їй буде 10 років, планували потрапити на Говерло, вона хотіла всією сім'єю. Планували восени перший раз літати за кордон, збирали гроші у відпустку сім'єю. Мене звуть Тищенко Юлія, із Чернігова приїхали. 2 тижні жили в підвалі, влучило 2 снаряди у будинок, а потім ще й над нами загорілась квартира, то його гасили, пожежу її, і залили. Все, що залишилося, речі залили. У нас в підвалі було чоловік 20, ми там перебували і потроху так уже роз'їжджались. Було важко, бо не було світла взагалі. У нас було 6 дітей, одній дитині було 1 рік. Діти дуже важко переживали, нервували, їм було погано. Справились, потрошку готували, якось так нам повезло, що ми 7 березня виїхали, вже був останній момент, коли на сусідній вулиці горів будинок, і в будинку була в підвалі жінка, що треба було її рятувати. І ми зрозуміли, що треба їхати, бо треба рятувати дітей. І ми 7 березня виїхали, а 8 березня снаряд влучив в наш будинок. Над нами квартири взагалі немає. Якби ми були вдома, не дай Бог, ну якраз не в підвалі, а в приміщенні, бо все одно ж заходили приготувати, їсти, помити дітей. Ну, все одно на якийсь час заходили. Тому, скоріш за все, в живих нас би не було. Довго шукали, як доїхати, бо мости зірвані, Чернігівська область, Київська, доріг немає. Доїхати важко. Ну, як тільки знайшли попутчиків, з ким їхати, ось вчора приїхали. Цей день всі запам'ятають назавжди. Було 6 година ранку, подзвонила мама, вона в Сумській області проживає. Подзвонила, сказала, що війна, стріляють. Ну, я не повірила відразу, кажу мамі, ти завжди, як завжди, десь там щось начиталась, надивилась в інтернеті. Але потім пролунав вибух, що в нас аж на автомобілях сигналізація спрацювала. І вже зрозуміли, що це правда, що це, на жаль, дійсність. Хочеться, щоб будинок відстроїли наш, що ми хочемо все-таки там жити, з чоловіком довго працювали, щоб заробити на нього. Хочеться повернутися додому, щоб, як і раніше, по двору бігали діти, раділи, сміялись. І далі продовжувати звичне життя під мирним небом.